Бути чи не бути військовому параду на День Незалежності. Заява президента Володимира Зеленського щодо скасування щорічної традиції збурила військових та просто небайдужих. Від розголосу в уряді почали шукати гроші на проведення маршу. Учасники АТО наголошують, честь дорожча за гроші. І попри рішення очільника держави, вже готуються пройтися своїм власним парадом головною вулицею столиці на День Незалежності. Чому військовий парад на часі, як ніколи? Думками поділилися захисники з нашим Оленою Статюк. На Хрещатику – ветерани антитерористичної операції. Сучасна техніка, бойова авіація та 4,5 тисячі військових. Це парад до 27-ї річниці Незалежності України і, вочевидь, останній. На 6-му році російської агресії президент Володимир Зеленський скасував парад, бо, каже, вони помпезні та недешеві. Замість параду краще ці гроші виділити нашим героям, нашим військовим. І ми прийняли рішення виділити 300 мільйонів гривень на премії всім нашим військовим. Це солдати строкової служби, це курсанти, сержанти, офіцери, всі. І обов'язково військові, які виконують завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил. Самі учасники та ветерани бойових дій таким рішенням гаранта шоковані. Переконані, військовий парад необхідний. Це практика багатьох країн, яким довелося воювати. Кажуть, це демонстрація сили держави, а ще впевненість народу, що їх захищають, та єднання самих військових. Цей парад він був для нашого народу, для наших союзників і для наших ворогів демонстрацію того, що наша армія існує, її боєздатності та рішучості. А для самих військових це була демонстрація визнання їх заслуг та того, що вони потрібні державі та суспільству. Участь у ньому була абсолютно добровільна, ніхто до цього нікого не примушував. Для багатьох це було честю. Ці 1200 гривень, там чи скільки, це 30 доларів, 30 срібняків, які можна було кинути комусь би в пику, хто їх пропонував. Оскільки, ну, честь дорожче грошей, і парад нам дійсно важливий. Герой України Ігор Гордійчук каже, брати участь у параді для воїна – честь. Втім, якщо скасувати його, це воля народу чи то влади, яку він сам обрав – це аргумент. Це для нас честь приймати участь в параді, але якщо народ України рахує, що ми не гідні представляти неньку Україну, значить ми того заслуговуємо. Кожен народ, він заслуговує своєї влади. Ми заслуговували Кравчука, Кучму, Ющенка, Януковича там і решта всіх. Недоцільно, значить недоцільно. Скасування параду обурило не лише військових, а й громадськість. Разом готують парад нескорених на 24 серпня. Резонанс докотився і до Верховної Ради. Спікер Андрій Парубій закликав ветеранів російсько-української війни, учасників Революції Гідності та волонтерів 24 серпня таки пройти Хрещатиком. Прикро вражений таким рішенням, але чи буде парад, не їм вирішувати. 24 серпня 2019 року вийти на Хрещатик і пройти парадом Незалежності головною вулицею держави. Беріть у свої руки бойові знамена, піднімайте прапори, з якими ми боронили Україну. Під гаслом «Слава Україні» і під гімн «Зродились ми великої години». Я буду там разом з вами. Якщо головнокомандувач цурається свого війська, то він не може бути головнокомандувачем, якому буде це військо довіряти. Якщо ви скасовуєте парад заради примарних премій, ви знаєте, моїм побратимам треба не премії. Нам треба гордість і повага до наших Збройних сил. Тим часом прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив Міністерствам фінансів та оборони прорахувати, скільки коштів потрібно на парад і знайти, звідки їх взяти. Каже, парад має бути заради героїв. Цей парад має бути парадом гордості, доблесті, гідності нашого українського народу, нашої української держави. І вважаю, що під час цього параду мільйони українців зможуть засвідчити свою шану, повагу до наших героїв, бо кожен український воїн є справжнім героєм, коли захищає нашу державу. Останній раз за часи незалежності військовий парад скасовував президент-утікач Віктор Янукович. Традицію поновили 2014-го після анексії Криму у розпал російської агресії на сході України.
Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР.